Парі матч. Грають вони, перемагаєш ти. Буренко. Чекає Павло Буренко. Тут вихід. Виходить Каліченко. І заходить він екстрапасом Аварейла Юрку. Кефі. Там Забірченко кричить, що була пробіжка. Але тим часом Віталій Мальчевський знову з дальньої. У нас рахунок. Багато було прикрих втрат від Тернополя. І ось ще одна. Май Кефі, погляньте, яка слалом на швидкість. Пограбував і набирала Юкбу, і просто, як блискавка зараз біг Майк, ніхто не зміг його наздогнати. 59 на 53, і Дмитро Забірченко одразу бере тайм-аут. Гандикап зростає, поки що і чергова втрата від Тернополя. Треба буде подивитися зараз статистичну викладку, але те, що витворяють баскетболісти Забірченка, зараз не є допустимим. Тренер одразу реагує на це тайм-аутом. Величезна кількість браку в передачах. Просто подарували 10-очкову перевагу бокової для Тернополя. Над щільний захід від Запоріжжя. І Грицак грабує Калхуна і б'є згори. Ось так ця пауза закінчилась для Тернополя. А Тернополю потрібно відігруватись. Калхун не точно. Кальніченко з середньої влучає Андрій. Плюс 10 для підопічних Ліханова. На Калхуна. Калхун, потрібні влучання для його команди. І влучає Омар. Вже збиті льотчики покидають плей-офф. Не влучає Кольченко. На підбиранні хто? Маяускас. І все. Ніхто вже не буде фолити. Вітаємо Валерія Плеханова з днем народження. Сьогодні його баскетболісти дарують йому шикарний презент у вигляді виходу у півфінал Суперліги Парі Матч. Парі Матч. Грають вони, перемагаєш ти.